Мы задали вопрос нашим зрителям на сайте подробности, чем закончится скандал. И вот, смотрите, абсолютное большинство выбрали вариант «до лета забудут». То есть существует очень сильный скепсис в обществе, в то, что неверие в то, что такие расследования... Неважно, кто ими занимается. Ломать надо это. Это вам надо ломать. Нужно это показательными надо примерами. Очень давно и настоятельно просят задний скамеечник. Господин, у нас сегодня задний скамеечник. Юрий Деревянко. Коротко, пожалуйста. Вы знаете, что вот то, что люди оцінюють, що до літа забудуть, цей скепсис, він, на превеликий жаль, сьогодні почав реалізовуватися. Я хочу сказати, що вчора на позавчора на засіданні комітету, членом якого я є, заступник генерального прокурора підтвердив, що більше як 865 мільйонів гривень, він підтверджує, що ці звинувачення мають місце. Це перше. Друге. Чи на рахунок скепсиса. Сьогодні відбувся... І 12 уголовних діл возбуждено. Так, а ми зараз говоримо про суму, яка близько мільярда гривень, і генеральна прокуратура підтверджує, що має місце такі, такі факти. Наступне. Сьогодні. Сьогодні відбувся цей скепсис, і рухаємося ми в напрямку цього скепсису. Чому? Тому що замість того, щоб поставити постанову про ТСК, як це вимагає Конституція, 89 стаття, де чітко написано, що в разі, якщо є великий соціальний інтерес до таких подій, то відбувається ухвалення рішення про призначення ТСК. І це робить Верховна Рада. Мало того, регламент говорить про те, що тимчасова слідча комісія зобов'язана розслідувати такі справи і чітко визначає режим роботи. Що таке робоча група? Це нічого. Це клуб по інтересах. Робоча група може створюватись тільки, виключно, на рівні комітетів для законодавчої і законотворчої діяльності. Тому, коли ми говоримо про те, що сьогодні відбулося, на превеликий жаль, зговір між коаліцією і урядом, щоб це все злити і ніяких... Ви хочете сказати, що історію питаються забути?